Пам'ятну марку до 1025-ліття хрещення Русі випустили пошти України, Росії і Білорусі. Сьогодні перший віце-прем'єр Сергій Арбузов урочисто погасив поштовий блок пам'ятним штемпелем. Відтепер марку, яку випустили накладом 65 тисяч примірників, можна знайти у всіх відділках Укрпошти, а погашені зразки відправлятимуть до поштових музеїв України і світу. Уважаємо колеги. Ця мініатюра, вона займе гідне місце серед колекціонерів не тільки нашої країни, а серед колекціонерів багатьох країн, що підніме ще вище нашу Україну на світовій арені.